Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Мова сьогодні йтиме про парфуми з нотою мімози, предвісником весни. І на моєму каналі вже є перша частина підбірки ароматів з нотою мімози. І в описі під відео я залишу посилання на попередній ролик. А мімоза, коли ми говоримо у сенсі парфумерії, одразу це про парфум від L'Artisan Parfumeur Mimosa Pour Me. З цим ароматом я знайома, і, на жаль, мімоза звучить хвилин 20, як на мене. Потім парфум починає дещо перетворюватись у суто квітковий, тому мімози мені в ньому недостатньо багато. Другий парфум, про який одразу згадуєш, це Love Mimosa від Amouage. Для мене мімоза – це квітка, яка пахне пудрово, солодкаво, ніжно і дещо медово. А у Love Mimosa я відчуваю терпкість. І тому є ще один аромат, про який я розповідала в попередньому огляді – аромат Journey. І там мімоза для мене саме така, яка мені подобається. І третя мімоза в парфумерії, яка дуже поширена, від Jo Malone – мімоза і кардамон. І там також мімоза дещо в інакшому виконанні, аніж мені хотілося би. І в тому ароматі якраз більше кардамону, аніж мімози. І якщо вам подобається кардамон в парфумерії, між іншим, можна звернути на той аромат увагу. А почну я сьогоднішню добірку, звісно, що з аромату у назві якого фігурує мімоза, це мімоза Танере від Paris Monte Carlo. Прекрасне оформлення у біло-золотавих кольорах. І це для мене мімоза така, як вона є. І цей аромат я можу назвати досконалою мімозою в парфумерії. І, власне, цим ароматом можна закрити свої потреби у пошуку парфумів з нотою мімози. Це солодкаво, це ніжно, це от справді, ніби я принюхуюсь до кульки мімози, те саме я відчуваю у цьому ароматі. Злегка деревинно, насичено, пудрово, не надто солодко. І не можу сказати, що це аромат один в один передає натуралістичний аромат мімози, але на 90% це точно. І автор аромату відтворив мімозу максимально натурально, і цей аромат справді пахне природою і ось цими кульками мімози. Наступний аромат, який у мене у пробнику, але у назві також фігурує мімоза. І перший, і цей аромат створив один і той самий автор з різницею у рік, Жан-Клод Елена, і це мімоза від Le Coven de Mini. І мімозу, яку він створив для Монте-Карло, відрізняє від мімози, яку він створив для Le Coven de Mini, відрізняє, по-перше, склад парфумерної композиції. Там мімоза для мене чуттєва, м'яка, в квітковий аспект більше звучить. А в цьому ароматі вже мімоза в комбінації з легкою цитрусовою кислинкою. Так, в парфумерній піраміді тут присутній бергамот і присутній кедр. Тут лише три компоненти, і, звісно, мімоза в тому числі. І я думала, я хочу мімозу від Жана-Клода Елена, яку він створив для свого бренду, тому що він зараз є креативним директором у Le Coven de Mini, чи все-таки для Paris Monte Carlo. І я обрала перший аромат від Paris Monte Carlo у повноцінному
флаконі, тому що для мене все-таки та мімоза звучить більш звично. А в цьому ароматі мімоза просліджується лише, можливо, натяком, доповненням. І я не можу сказати, що мімоза домінує в цьому ароматі, незважаючи на те, що мімоза заявлена у назві. Отже, це мімоза така субтильна, вона ніби легенькою хвилькою інколи з'являється, на відміну від попередника, від Paris Monte Carlo. Наступний аромат з активно вираженою мімозою – це Ананда від Мікалєв. А тут мімоза заявлена і в базі, і в серці. Хоча в старті тут і фруктовий аспект, але для мене це аромат, в якому мімоза дуже активно відчувається. Це ніби мімоза, яка ще на дереві, яка не струсила з себе свого нектару, пилку, тому що це таке розмаїття солодкавих ароматів, аромат грайливий, аромат дуже жіночний, він дуже м'який, теплий. Тут є якийсь навіть такий ніби злегка сиропний фруктовий нектар аспект. І мімоза тут залишає такий приємний післясмак. Не можу сказати, що він так само звучить натуралістично, як і попередній аромат. Тут відчувається якась густота, саме та фруктова густота. А мімоза тут напрочуд красива, вона м'яка, вона, можливо, навіть злегка і кремово-фруктова, так би могла сказати. І в цьому ароматі якраз я відчуваю якусь десертну ноту. Тут є і ваніль, це аромат солодший, і мімоза в ньому також дуже об'ємно відчувається, але на крихітку не так активно, як у попередника. Наступний аромат у флаконі як витвір мистецтва – Апрелонде від Герлен. І це аромат природи, яка прокидається після весняного дощу. Це квіти, які спочатку дощ намочив, вони віддають свої вологі аромати. Тут відчувається і зелень спочатку, і листя, і деревина. Потім всі квіти просихають і починається пудрова, надзвичайно таємничо, магічна історія, тому що тут і пудровий геліотроп трішечки підсолоджений з'являється, і терпкувата гвоздика, і пудровий ірис, і також корінь ірису, і, звісно, мімоза, солодкава. Мені здається, що найсолодша квітка в цьому ароматі все-таки буде мімоза. І це ніби поетапне розкриття аромату, в якому починають звучати всі акорди, не начебто якась придивна симфонія. І коли я з цим ароматом, мені хочеться частіше обійматися, щоб оточуючі почули цей прекрасний аромат. І це ніби відродження природи. Дуже його люблю. Мімоза тут в серці, і вона з'являється, вигулькує, потім трішки стихає, потім знову я її починаю виокремлювати. І це аромат, ніби класична мелодія довготривала. Дуже його люблю, дуже його ціную, і за аспект мімози також. Наступний класичний аромат з мімозою від Анік Гуталь. У мене оновлений флакон, але авторка Ода Шарлотте, Анік Гуталь, засновниця бренду, створила цей аромат у 82-му році. І це мімоза, яка дещо розріджена водянистою лілією, підгущена какао,
злегка підсолоджена духмяною ваніллю. І тут зрідка з'являється конвалія, яка бринить. І з цим ароматом я ніби уявно опиняюсь у французькому саду наодинці, і мені ніхто не заважає насолоджуватись тишею і прекрасним пейзажем. Тут не така об'ємна парфумерна піраміда, як у April & David Guerlain. В цьому ароматі мімоза не настільки об'ємна, як мімоза Тенер від Paris Monte Carlo, але вона не менш прекрасна. Мімоза починає звучати буквально з першої чи з другої хвилини після нанесення. Вона грає, вона розвивається, потім дещо стихає і аромат починає звучати іншими акордами. Але мімоза в цьому ароматі така незвичайна, але вона тут яскраво відчутна. Аромат калейдоскоп «Happy» від Ейзенберг. Тут мімоза зі мною грає у хованки, тому що вона з'являється в базі. Спочатку яскравий цитрусовий аспект, потім на зміну приходять прозорі білі квіти, це і фрезія, це і жасмин злегка починає про себе давати знати. Тут є і цикламен, який специфічний має аромат, а вже потім з'являється її високість мімоза. Вона ніби розлого починає розтікатись по тілу, зникають абсолютно всі попередники, і мімоза починає панувати. Потім до неї долучається ще і глибина і пудровість сандалу. І ось так спокійно, елегантно цей аромат починає мене втішати. Ось саме база цього аромату мені подобається найбільше, коли я відчуваю мімозу. Вона звучить дещо навіть кремово, навіть якусь лактонність я в ньому відчуваю. І так цей аромат ніби справжній трансформер, який абсолютно відрізняється тим, що я відчуваю спочатку, всередині і вже в закінченні звучання аромату. І якраз мімоза відчувається і в шлейфі. Мімоза в самісінькому старті у ароматі від парфумерно-косметичного бренду Théophile Leclerc і Le Parfum Poudre Iris Blanc. Цей аромат представлений в аптеках і ще відсутній на фрагрантиці. І мімоза тут в самісінькому старті. Пудрова, солодкава, медова, до якої доєднується аромат інжиру, навіть молочка інжирового. Потім він запудрюється, стає звучати за рахунок геліотропу ще густіше, ніби навіть кремово. В ароматі з'являється і ірис, саме білий ірис, як і заявлено. Потім аромат звучить лактонно-кремово, навіть та дитяча пудра або присипка чи тальк, ніби аромат самісінького дитинства. Це аромат з тих, які можна назвати тілесний, аромат політкоректний, аромат надзвичайно затишний, жіночний. І в ньому є справді таке щось косметично-доглядове, дуже-дуже приємне, яке лишає надзвичайно привабливий шлейф. І кожен раз, коли я ним користуюсь, хочеться його наносити ще більше і більше. І цей аромат можна навіть назвати і піжамним ароматом, політкоректним ароматом. І, можливо, саме так пахне лікар-педіатр або ті особи, які працюють з дітьми, тому що цей аромат надзвичайно приємний, затишний, нікого не потурбує. Знову класична парфумерія. Це старовинний британський парфумерний дім Флоріс і нічний жасмин. Дуже чуттєвий аромат. В
першу чергу, він для мене пахне справді жасмином, чистим, на якому ще крапельки роси. Пахне фіалкою, нічною фіалкою, яка віддає всі свої пахощі в темну пору дня. І аромат потім, коли розвивається його звучання, починає нам пошіптувати мімозою. Класична парфумерна композиція, надзвичайно жіночна, дуже приваблива. І цей аромат нікого не залишає байдужим. Аромат викликає зацікавленість, тому що зараз не дуже часто можна зустріти аромати, які водночас і жіночні, і привабливі, які не надто гучні, але відчутні. Це аромат без об'ємного шлейфу, він на інтимній близькості відчутний, але дуже-дуже привабливий. Наступна двійця ароматів – це також класика від Molinar, старовинний французький парфумерний дім. Абаніта – класична версія. Цьому аромату виповнилось 100 років. У мене ювілейний флакон. І Абаніта Еспрі. Аромати між собою перегукуються, але це ніби старша пані, можливо, навіть не мама, а бабуся молодої, юної Абаніти Еспрі. Цей аромат для мене пахне загадково, дещо навіть готично. Тут розкішна парфумерна піраміда, в якій можна навіть погубитися. І це аромат справді загадковий, таємничий. Його хочеться постійно розгадувати. І мімоза може якоюсь мірою тут загубитися, але вона присутня. А от на відміну від Абаніта Еспрі, і цей аромат для мене звучить пудровіше. Тут відчутний вже і геліотроп, це усучаснена Абаніта, яка придатніша для носіння в умовах сьогодення. І також тут присутня мімоза у парфумерній композиції. Два прекрасних представники з нотою мімози. Наступний аромат з мімозою ось в такому прекрасному оформленні зеленого кольору «Еден» від Кашарель. В попередній добірці з мімозою у мене була присутня «Лулу», цього разу «Еден». І це для мене магічний сад після тропічного дощу з незвіданими рослинами, з хрусткою зеленню, ніби навіть ламаєш м'ясистий лист, і з нього тече рослинний сік з прекрасними незвіданими ароматами. Тут і фрукти, тут і зелень, тут і квіти, і тут запаморочливі, якісь незвідані рослини, які ніби пахнуть чимось і знайомим, і водночас незвичайним. Тут є і гіркота від пачулі, мімоза відповідає саме за пудровий аспект разом з геліотропом і з сандалом. Тут ніби і деревина, і зелень, і все разом, і ніби це тропічне повітря, яке після дощу одразу змінюється південним вітром, і це ніби все розвівається, і аромат з об'ємним шлейфом залишає після себе дуже і дуже приємний післясмак. Обожнюю його, особливо навесні, це якраз його пора. Коко від Шанель, і в цьому ароматі також присутня мімоза в парфумерній композиції, в комбінації з спеціями, теплими, тягучими. Аромат надзвичайно привабливий, він пахне дуже по-жіночному, надзвичайно чуттєво. Тут є терпкість від коріандру,
відчувається спеція гвоздика. Тут є м'якість від фруктів та солодкавість. Тут є великий розкішний букет квітів. І мімоза додає тієї теплоти, м'якості. І мімоза звучить саме в розкритті аромату. Потім все це згладжується і з'являється більше деревинного аспекту. Потім аромат округлюється і в ньому відчувається амброва тепла м'якість, теплота і те, що нас огортає. Ароматом я намагаюся користуватись рідше, тому що він для мене урочистий, він у мене для якихось особливих подій. Надзвичайно приємний, небуденний і дуже прекрасний, красивий, з надзвичайно глибоким звучанням. Цей аромат запам'ятовується і залишає за собою приємний слід. Наступний прекрасний аромат з нотою мімози – Beautiful від Estée Lauder. Чудово виконаний флакон, і це чи не найбагатший квітковий букет у парфумерії. Жовті квіти, і календула, і ланг-і-ланг, і мімоза звучать медово, насичено, густо. В ароматі велика кількість квітів. Також тут є і фрукти, які звучать самісінькому старті. Багатогранний аромат. І для мене це аромат для творчих людей. Мені здається, що це справді витвір мистецтва, який не може подобатись всім. Це щось унікальне, ніби якась унікальна картина, на яку хочеться дивитися, розглядати її тривалий час. Надзвичайний аромат, в якому щитується багато настроїв. Дуже його люблю, шаную, бережу. І це для мене аромат також для особливих моментів життя, який супроводжуватиме мене тривалий час, я в цьому впевнена. Від класичної парфумерії до сучасної нішевої хочу перейти разом з ароматом від Рамона Монегала Impossible Iris, в якому, незважаючи на назву, також солює мімоза. Прекрасний флакон у вигляді чорнильниці, і тут мімоза в комбінації з ірисом. І вони в цьому прекрасному дуеті грають повноцінні ролі 50 на 50. Я дуже шаную ноту ірису в парфумерії, і це гіркуватий духмяний ірис, дуже природно відтворений, і солодкава мімоза. Це такий чудовий баланс, справді аромат, який створений ніби з витяжки цих квітів. Це ніби аромат, який чіпає всі струни мого ольфакторного відчуття. Дуже його люблю. Аромат можу описати водночас і свіжий, і водночас такий монументально пудровий. В ньому ніби та свіжість просочується через шар мімозової пудри, і ірис тут звучить тонко і якраз того сорту, яким я його пам'ятаю з дитинства. Це фіолетові півники з ледь вловимим ароматом. І дуже рідко я зараз зустрічаю квітку іриса, який пахне саме так, як він пах в дитинстві. А ось в цьому ароматі я його відчуваю разом з мімозою. І, звісно, мімоза присутня і яскраво відчувається в ароматі від Guerlain Champs-Élysées. Це версія парфумованої води і перевидання 2021 року. В попередньому огляді я розповідала про концентрацію туалетної води у класичному флаконі, а цього разу хочу наголосити, що саме
у цьому ароматі заявлена також і така нота, як листя мімози. Листя мімози також специфічне, тому що коли ти до нього торкаєшся, воно міняє свою форму. І так цікаво спостерігати за цією парфумерною композицією, тому що я, коли користуюсь цим ароматом, я ніби кожного разу отримую якісь нові відчуття. Він то пахне злегка квітково, то інколи я в ньому відчуваю якусь рослинність, потім якусь кремовість. І у кожному разі цей аромат мені відкриває якісь нові емоції. Так, справді, все, що створює Дім Герлен, це справжнісінька шедевральна парфумерна емоція. Тут мімоза відчувається дуже яскраво, вона насичена, вона в самісінькому розквіті, яку ось торкаєшся пальцем, і з неї осипається пилок. Насичений аромат, прекрасний аромат. Дуже його люблю. Єдиний нюанс щодо ось саме цього конкретно флакону, їх називають жандарми, мені не дуже пощастило саме з пульверизатором, тому що є в ньому деякі невеликі нюанси, які мене не влаштовують, але менше з тим, ароматом я користуюсь з величезним задоволенням і щаслива, що в мене в колекції є дві версії цього аромату. Ще один парфум – це класична Палома Пікассо і аромат, який одразу, зізнаюсь, пахне несучасно. Я з ним познайомилася ще в минулому столітті, але, на мою думку, він заслуговує на увагу, особливо тих, хто цікавиться парфумерією, хто глибоко в неї занурений. Він пахне не зовсім сучасно, але дуже стильно, на мою думку. В ньому є відголоски і від Коко Шанель, але він звучить дещо сухіше. Для мене це шипровий аромат, в ньому є і спеції, в ньому зрідка з'являються медові квіти і мімоза в тому числі, і аромат в основному звучить деревинно, в ньому відчувається і ветивер. І якщо раніше я його відчувала як суто жіночним, то ось зараз я цілком собі його можу уявити і на чоловікові, тому що є в ньому якась строгість, така діловитість своєрідна. Дуже він мені подобався. Його не було в мене раніше, ним користувалась моя знайома однолітка. Я тоді дивувалась просто, наскільки аромат підкреслював її індивідуальність, і вона ним користується вже впродовж понад 20 років. І я захоплювалась і захоплююсь цим ароматом, і врешті-решт він з'явився в моїй колекції також. А тепер про парфум наших днів, створений 2021 року, Chloé Parfum Naturel. І тут парфумерна піраміда не настільки об'ємна, як у попередників, у класичної парфумерії. Це аромат, який зрозумілий молоді. Спочатку тут цитрусовий аспект, потім доєднуються квіти, і у шлейфі вже починає звучати мімоза, але яка на гілочці. Так, тут є деревина також. І в цьому ароматі якось швидко протікає старт, змінюється на характерну базу з трояндовим вкрапленням, як у всіх ароматів Chloé. І потім, за невеличкими нюансами, тут починає просліджуватись мімоза. Мімоза ледь-ледь відчутна, але вона тут присутня. Келі Калеш від Hermès і автор цього аромату
також Жан-Клод Елена. І в першу чергу для мене це розповідь про троянду і шкіру. З надзвичайно довгим запаморочливим шлейфом. І спочатку він звучить дзвінко з легким вкрапленням цитрусів. Потім за квітковим аспектом після троянди з'являється мімоза, яка плавно перетікає у шкіру. І це ніби мімозові кульки залишили на тривалий час у кишені шкіряної куртки. І коли сезон проходить, ми куртку дістаємо, і ці засушені мімозові кульки починають пахнути і шкірою в тому числі. Цікавий аромат, надзвичайно привабливий аромат. Це в мене вже не перший флакон, дуже його люблю. Мімоза присутня також і в класичному парфумі Далі від Сальвадора Далі. Бережу свій трунок, в мене мініатюра. Його потрібно наносити намазом, але мені достатньо для того, щоб розслабитись і порелаксувати, просто його послухати. Це густий дим, ладан, спеції. Ніби ми підпалили спеції або кинули їх у багаття, і вони загоряються разом з деревиною. Мімоза пом'якшує цю парфумерну композицію, але вона відчувається не одразу, але коли вже аромат заспокоюється, години за дві, за три, починає мімоза розквітати. Тут велика кількість деревини, тут є і пачулі, вони тут відчуваються дещо землисто, глибоко, їх тут достатній кількості. Ціную, бережу і люблю цей аромат. Він оригінальний і він незвичайний, ні на що не схожий. Та наостанок про найсучасніший аромат з нотою мімози. В сучасному виконанні мімоза звучить лагідніше і не так активно, як вона виконана у класичній парфумерії. Лоеве «Земля». Флакон темно-бордового кольору, я його тестила кілька разів. Мімоза в цьому ароматі для мене не яскраво виражена. Вона тут дещо інакші інтерпретації, аніж у парфумерії класичного виконання. Вона тут прихована за соковитою грушкою. Спочатку він пахне відверто фруктово, потім запудрюється за рахунок фіалки. І в цьому ароматі є легка смолянистість. Мімоза ледь-ледь відчутна, але тут також домінує одна характерна нота, не часто використовується в парфумерії, це труфель. Я знайома з ароматом «Чорна орхідея» від Тома Форда з цією нотою і «Валентина» від «Валентино». І в цьому ароматі мімоза, можливо, таким запрошеним гостем виступає. Вона ледь-ледь проявляється, але не домінує. Цікавий аромат, сучасний аромат, але в повноцінному флаконі я його не буду купувати для своєї парфумерної колекції. Познайомитись було цікаво. Такою була моя об'ємна розповідь про аромати з нотою мімози. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!